Здравствуйте! Сьогодні у нас на розбирання такий цікавий радіотелефон. Називається Albrecht AE904. Мені такий більше не попадався. Ось такий цікавий телефон. Він такий вагою серйозний, відрізняється від інших. Зараз по черзі. Спочатку розберемо док-станції. Тут в неї антена, є движковий перемикач, це гучність чи що, не знаю. Живлення 9 вольт, стандартний штекер, перемикачі, там тон, пульс, по-моєму. Сильніше, слабше, high-low. Ну і телефонний штекер. Ніжки, по-моєму, не знаю, пластмасові. Так, розбираємо. Антенну складаємо. Беремо викрутку. Викрутка PH0. Пішло. 4 гвинти. Такий телефон попався мені вперше. Побачимо, що в ньому всередині. Так, ніяких защіпок немає. Просто відкрутую 4 гвинти. І ось, що ми маємо всередині. Динамік. Плата така. Беремо решту. Це розсіювач світлодіодів. Так, ось такий. Кнопка. Динамік. Динамік іде з прокладкою. Ось такий динамік, причому що на ось такому контакті. Тут ще є захисна мембрана. Контакти трубки. Теж з штекером. Все розбирається, зроблено дуже якісно. Контакти. Так, з цієї сторони ми зняли все. Картонка. Тут ще якась. А, тут сітка, яка закриває вентиляційні отвори. Щоб не попадала пилюка. Ось така. Так, тепер виймемо плату. Гвинтів, що кріплять плату, я не бачу. Вона повинна вийматися. Підважити. Так, бачу гвинти радіомодулю. Він прикручений до корпуса пластмасового. Тут гвинт через антенну прикручений теж до корпуса. Антенна має шарнір. Латунь, добрий шмат. Радіомодуль.
піддатися. Ось плата піддалась. Під платою знаходиться картон. Екрануючи, тут заклепка трубчата. Вона під'єднується з контактом ось таким до плати. Так, тут ще у нас є мікрофон. Це значить, в цій базі є функція гучномовця. Мікрофон, динамік. Так, подивимося плату. Всякі елементи, конденсатори, кварц, транзистори, радіатор, фільтри, вишковий перемикач, резистор, кнопка, світлодіоди. Все. Так, з цієї сторони багато мікросхем. Філіпсовська якась мікросхема. SMD-монтаж. Двохстороння плата. Дуже якісна. Реле. Так. Це теж ми розібрали. Зараз ще розберемо цей радіомодуль. Тут з цієї сторони у нас 8 гвинтів. Радіоелементи тут в цьому телефоні якісні, так що цей телефон можна використовувати як донор для ремонту інших речей. Багато деталей можна використати повторно. Розложився. Теж двохстороння плата з роз'ємом. Так. Багато елементів. Транзистори, конденсатори, мікросхеми, фільтри різні. Ось що тут є. Далі приступаємо до розбирання самої трубки. Так, спочатку знімемо акумулятор. Акумулятор такий, контакти ось. Там видно банки акумулятора. Швидше за все нікель кадмієві. Глянемо, чи можна його розібрати. Зараз ми його розберемо. Ось такий акумулятор. Акумулятори GP 1300 мА, нікель-метал-гідридні, а не кадмієві. Точкове зварювання. Ось такий акумулятор. Попробуємо його відновити, потім і десь використати саморобка. Так, тепер тут нам відкрилися 4 гвинти. Контакти підпружинені. Защіпок ніяких немає. Відкрутили гвинти, все легко відкрилося. Знову у нас блискучий такий корпус радіомодуля. Він швидше за все металізований.
Зазвичай ці модулі йдуть бляшані. Бляшаним екраном. Винт прикручений до антени. Довгий. Ні, тут 9 гвинтів. Розбираємо. Ці корпуса радіомодулів можна використовувати для якихось саморобок. Вони скрутяться без тої плати, що там є. Виглядають прикольно, блискуче. Ще два гвинти. І останній. Радіомодуль схожий на попередній. Чи він такий самий? Не зовсім. Відрізняється трохи. Небагато. Але дещо відрізняється. Тут нема конденсатора, а так в основному все те саме. Ось такі, що в базі, що в трубці. Далі трубка. Так, тут у нас були кнопки, інтерком, мути, вимкнення звуку. Це не знаю, що за перемикач. Так, пробуємо, а тут ще розкручуємо. Гвинти на платі. Їх у нас тут три штуки. Тут у нас ще динамік прикручений текстилітовою планкою. Так, ось такий динамік, планка. Це мікрофонний, це динамік. Так, відповідні частини гвинтів тут в пластмасі латуні втулки різьбові, резинові кнопки з токопровідними площадками, і вони не зношені. Значить, телефоном мало користувалися. Взагалі мало жиру від рук, тобто телефоном користувалися дуже мало. Розберемо мікрофон, витягнемо. Він в резиновій втулці з захисною мембраною. Контакти. Так. Ну, плата з екраном. Контактні доріжки, підсвітка, клавіш. Є світлодіоди, СМД, промикач. Пищалка. Двостороння плата, багато мікросхем. Ось все, що є. На цьому будемо завершувати. До побачення.